Корейці розробили роборуку нового покоління за людським образом. Команда південнокорейських дослідників розробила роборуку, яка має здібності аналогічні людській руці. Роборука з високим ступенем спритності має досить низьку вагу. Вона працює на механізмі, що рухається важелями. Він дозволяє їй рухатись так само, як людська рука. Рука також має довжину лише 22 сантиметри і важить близько 1 кілограма. Загалом вона включає 20 суглобів і здатна надавати руйнівну силу в 34 ньютона. Дослідники відзначають, що рука також повністю автономна, тобто її можна легко встановити практично на будь-якого робота. Вони також припускають, що здібності роборуки дозволять застосувати її на підприємствах для таких операцій, як, наприклад, встановлення мікросхем на друковані плати. Microsoft заблокувала обхід браузера Edge за замовчуванням у Windows 10 та 11. У грудневому оновленні Windows 10 і 11 зробила кроки для блокування використання сторонніх браузерів, щоб користувачі більше звертались до її власного браузера Edge. Microsoft реалізувала блокування обхідних шляхів, використовуваних Edge Deflector та Firefox для відкриття посилань у браузері, відмінному від Edge. Нагадаємо, на початку лютого 2020 року Microsoft стала агресивно рекламувати свій новий браузер Edge у розділі з рекомендаціями в меню «Пуск Windows 10». Компанія заявила, що новий Edge є єдиним браузером, оптимізованим для Windows 10. Сервіс Google Диск обмежуватиме доступ до файлів користувача, які порушують політику компанії. Google оголосила, що хмарний сервіс Google Диск з кінця грудня обмежуватиме доступ до файлів користувача, вміст яких порушує політику компанії. Google пояснила, що якщо вона виявить, що файл користувача в Google Диску порушує умови використання Google, то його використання може бути обмежене. Там з'явиться прапорець поруч з ім'ям файлу. Після цього користувач не зможе поділитися ним. Сам файл більше не буде доступним, навіть для користувачів, у яких є на нього посилання. Google уточнила, що це робиться для захисту користувачів. До того ж, під обмеження потраплять текстові файли, у змісті яких є заяви і образи, що розпалюють ненависть, а також графічні та відеофайли з відвертим контентом. Колишньому виконавчому директору Netflix дали 2,5 роки в'язниці за отримання хабарів від технологічних компаній. Колишній виконавчий директор Netflix Майкл Кейл отримав 2,5 роки в'язниці за отримання хабарів та відкатів. Кейл брав гроші у IT-компаній, а натомість забезпечував їм укладання прибуткових контрактів із стримінговим сервісом. Прокуратура також вимагає, щоб Кейл виплатив $700 000 компенсації та $50 000 штрафу. Кейл курував у Netflix відділ інтернет-технологій. За версією звинувачення з 2011 по 2014 роки він отримав понад $500 000 у вигляді хабарів та відкатів, а також опціони на акції 9 IT-компаній, які побажали вести бізнес із Netflix. Прокуратура також зажадала конфіскації нерухомості Кейла, яка, як вирішили присяжні, була придбана на незаконно отримані кошти. Білл Гейтс пояснив відмову від космічних перегонів. На Землі вистачає проблем. Мільярдер, співвласник Microsoft Білл Гейтс в інтерв'ю CNN пояснив, чому він не збирається брати участь у космічній гонці, до якої вже підключилися Ілон Маск і Джеф Безос – дві найбагатші людини на планеті. За його словами, на Землі також достатньо проблем, які потрібно вирішувати. Раніше Гейтс опублікував у своєму блозі пост за підсумками року. У ньому він заявив, що очікує закінчення гострої фази пандемії у 2022 році, вирішення проблем з постачанням вакцин бідним країнам, а також низки проривів у медицині, зокрема застосування аналізів крові для діагностики хвороби Альцгеймера та впровадження інновацій у боротьбі з ВІЛ.